Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про новий погляд на сучасну французьку драматургію. У театрі «Драмікон» представлять стрип-опер за п'єсою Жан-П'єра Мартінеса. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії режисер вистави «Стрип-опер», головний режисер театру «Драмікон» Антон Меженін та акторка театру «Драмікон», виконавиця ролі Селін Вікторія Рудавська і акторка театру «Драмікон», виконавиця ролі Марі Валерія Лагода. Вітаю вас. Вітаємо. Пане Антоне, от що стало головним натхненням для постановки такої п'єси Жан-П'єра Мартінеса «Стрип-покер», але на нашій, на українській сцені? Головним натхненням, як ви сформулювали, п'єсу я почув рік тому, у нас були читки, Вікторія брала участь там. І ви знаєте, коли є потреба в комедії, мені завжди дуже складно знайти комедію, тому що за розважальним жанром хочеться знайти щось ще, якийсь сенс. І ця п'єса викликала у глядачів, у слухачів чітки дуже бурхливі обговорення. Нікого не залишила байдужим, прямо таку емоційну дискусію. І я думаю, якщо такий відгук, точно треба зануритись і вивчати її. Ви всі разом її так слухали, дивилися, чи як це було? Чи це ви спочатку самі побачили, а потім обговорювали? На чітки я був як глядач, я просто слухав. І чітка – це просто суто чітка, це доносять автора. І там були більшість інших акторів, ніж у виставі. Але з п'єсою познайомились. І п'єса дуже сучасна за способом існування, дуже популярний такий жанр в Європі, можна сказати відверто, знаєте, як чорний гумор. Так. От, тому було цікаво. Які теми там підіймаються? Дивіться, найголовніша тема, на мій погляд, це тема брехні, тема бути собою, хто я. Хто я такий, як я себе поводжу, чи всі ми брешемо, не брешемо, такого подвійного життя, скажімо так, тема. Але ж до будь-якої теми можна дуже по-різному її подавати, і мені сподобалось, що ця тема подається в формі гри, в формі розважальній. А за цією розважальною формою, за дослідженням таким, що ми приховуємо, хто ми такі, чому ми брешемо чи не брешемо, це дуже серйозні питання, але воно подається в формі розважальної гри, як написано в афіші «гра». Тому що, знов таки, зараз ми живемо в яких запропонованих обставинах, ми живемо дуже багато обтяжуючих навколо глядач так проблем. І будь-яку серйозну тему її хочеться подавати через погляд на життя грайливий, легкий. Тому що у нас там закручується сюжет, ви знаєте, у виставі. Він від, скажімо так, навіть від побутової, від якоїсь сімейної драми, мілодрами, від таких тем простих, нібито він закручується потім до детектива, до якихось глибин, трагічних навіть. Але все одно потім глядач це розуміє, що це все була гра. Ось так, заінтригували. Хочеться, підсумовуючи, хочеться сказати ти глядачам, людям, ставтесь до свого життя як до гри. Тому що психологи говорять, що або ви граєте своїм життям, або вами грають. Тому 10% – це те, що з нами відбувається, і 90% – як ми до цього ставимось. Дуже класні слова. Це так у нас в житті, так. І, мабуть, тому хочеться і таку виставу. Пане Антоне, от ви як режисер, адже треба було якось адаптувати саме французьку п'єсу під українського глядача. От які аспекти пропрацювали, що зробили, щоб це саме для українського глядача було сприйнятливим, не так, як для французької сцени? Ви знаєте, на мій погляд, для глядача все буде сприйнятливим. Тут більш для нас, тому що ви праві, відрізняється дещо менталітет, і як ви можете самі
самі знати по французьким фільмам, по літературі. Саме французькі, ну, італійські, європейські, західноєвропейська ментальність, вона, вони люди, знов таки, легше, те, про що ми вже говоримо, легше ставляться до чого? До зради, да? Легше до ставляться стосунків, до стосунків. Трохи легше ставляться. І так як нам це не притаманно, то в репертуарі театру в такому стилі, в такому способі існування, в такому жанрі нема вистави. І тому нам було і складно з одного боку, і цікаво опанувати ще новий такий жанр. Але погодьтесь, якщо проаналізувати західне там кіно, то дуже багато переплітається, так. З такого подібного. Схожого. Дякую. Вікторія, що для вас означає ваш персонаж, яку ви будете грати, це Селін, і як ви працювали над її образом? Селін – дуже цікавий персонаж для мене. Я такого ще не грала. Для мене, з одного боку, це і виклик, і інтерес, і захоплення. Як я працювала над ним, як я працюю завжди над своїми ролями. Я знайомилась з характером її, з поведінкою, з обставинами, в яких вона опинилась. Так. І потім я чи погоджувалась з нею, чи ні, чи виправдовувала, але я її полюбила. Чи є в неї риси такі, які переплітаються, можливо, з вашими? Щось взяли саме від себе і зіграли на сцені? Слухайте, від себе 100%. Це мій голос, це моя пластика, це моя міміка. Але є нюанси. Вже характер, він диктує деякі зміни. І я буду не просто Вікторія Рудавська, я буду Селін Робер. Так, яка вона? От розкажіть трошечки. Дуже цікава жінка. Ви знаєте, мені здається, що в деяких організаціях, компаніях та у всіх є така людина, така жіночка. Коротко кажучи, сірий кардинал. Угу. Заінтригував? Так, дуже. Що, можливо, складно було відобразити в її образі? Складно? Не знаю, мені було все цікаво відобразити. Ось все цікаво. І мені здається, що, ну, прям щоб складно-складно, ні. А от цікаво-цікаво, так. Ваша героїня, на вашу думку, які має емоції викликати у глядача? Найрізноманітніші. Спочатку вони її бачать однією, потім йде процес, йде інформація, йдуть обставини, і глядач починає, можливо, розуміти, можливо, не дуже, але до кінця п'єси він все ж таки зрозуміє цю жінку і чому вона так вчинила. Я сподіваюся на це, що глядач так. Ваш образ більш зайде чоловікам, чоловічій аудиторії чи жіночій, як ви думаєте? О, цікаве питання. Я вважаю, що і жінкам на початку він повинен зайти, а потім і чоловікам також. Заінтригували до кінця, дякую. Валерія, як ви бачите роль Марії у виставі «Стрип покер», як до неї готувались? Насправді, дуже цікавий образ мені випав. Марія – це жінка, якою я не є в житті, і коли Антон Сергійович мені натякнув, сказав, що у мене буде можливість зіграти цього персонажа, він мені відкрито сказав, що це буде роль на спротив, бо ну, зазвичай акторам дають ролі, там, які їм по типажу дуже подібні. А тут мені довелося і доводиться і далі шукати, знаходити і відчувати цю жінку, бо у нас з нею дуже мало спільного, дуже мало. Тобто все треба було народжувати майже з нуля. Ось так. Пане Антоне, чому там так, саме так зробили? Чим провинилась акторка? Адже типаж не її і зовсім не схоже. Так, цікавіше. Так. Коли ви бачите на сцені щось очікуване, і актор, коли актор відчуває, що це для нього очікувано, то тут не народжується щось несподіване. От коли ж це на перший погляд, як Валерія каже, так, мені це не притаманно в житті, але завдяки професіоналізму воно ж народжується щось нове. Так, але це насправді цікаво, бо рости можна тільки на таких ролях, які треба народжувати важко, які треба шукати, постійно знаходитися в цьому стані пошуку.
це цікаво. Скільки вже репетицій провели, як готувались? Трошечки за кулісся хочеться від вас дізнатись, як це все відбувалось, можливо, щось несподіване, там містичне, можливо, відбувалося, як це буває при підготовці. Знаєте, а насправді, ну, п'єса досить невелика сама по собі, як так. П'єса. І вистава буде, можемо сказати глядачам, що годину 15. Це одна акна п'єса, одна акна вистава. І активних репетицій ми спілкувались, читали, обговорювали ще до відпустки влітку, а активних репетицій оце місяць, так можна сказати, з 8 серпня ми вийшли з відпустки і ось, ну сьогодні не 8, сьогодні 17, там 5 тижнів активних репетицій. Ось так. Чи в одному образі ви будете, дівчата, чи будете перевдягатись, якось змінюватись під час п'єси? Змінюватись будемо. Так. Перевдягатись? Ні. Давайте поставимо так. Ага. Сюрприз, інтрига. Так, заінтригували дійсно. Пане Антоне, які от найбільші виклики були от під час постановки саме такої п'єси? Можливо, щось для вас було незвичним, новим, не таким, як раніше? Цікаво було вирішити, п'єса написана, крім, ну, крім психологічних всіх речей, в п'єсі люди їдять, наприклад. І про це написано досить конкретно, смакують і так далі. І, а як нам їсти натурально, воно буде заважати акторам, а потім може комусь глядачу, може приємний запах, комусь неприємний, що з цим робити раз. Потім стріп, покер, одна пара приходить до іншої в гості, це п'єса на 4 акторів, зустрічаються люди, вони спілкуються і господарі пропонують, давайте зіграємо в карти, в покер. Але знов таки, грати в карти, згадайте, якщо хтось колись в будь-яку грав на гру, не обов'язково в покер, це треба відкрити карти реальні і грати, наприклад, реалістично, ти не знаєш, що ти витягнеш, яку ти витягнеш карту, як... Але ж є сюжет, треба грати конкретно. А ще у нас мала сцена, де глядач дуже близько. Тобто такі питання були можливо, найскладніші, цікавіші. Як вирішити побутові оці штуки? І ми вирішили їх завдяки команді. В принципі, вся вистава, вона не побутова, вона йде умовна. Зовнішній ряд умовний, вона йде дуже образна, символічна. У нас була в театрі прес-конференція, там один журналіст сказав, що в цій п'єсі багато знаків. Знакова, внутрішньо правдива, актори грають, а зовнішньо все знаково. І от ми коли зрозуміли, знайшли той хід, що не треба намагатися досконало передати гру, а треба передати якийсь стан, що за цією грою. Тобто гра бути теж символічно. І хочу доповнити, у нас постановник з пластики Валерія Хіжняк, вона, мені здається, на мою думку, так спіймала цей настрій і те, що запропонував Антон Сергійович, і в пластичних рішеннях цієї вистави вона заграла ще такими красками, ну це все так переплетається і доповнюється, ну і велике дякую. Валерія, Вікторія, чи вміли ви до цього грати в карти, в покер? О, це перша історія. А правду казати чи ні? Насправді, ну, був колись такий досвід, але я не азартна людина, я не вмію грати. І справді Антон Сергійович нам на репетиції, щоб ми зрозуміли суть гри, всі підтексти, скажімо так, які можуть там народжуватись під час гри, ми грали. І вгадайте, хто, значить, вигравав найбільше. Це була Вікторія. Так. Просто людина з неймовірним фартом, яка всі там три здачі. От, але досвіду до цього не мали, так? У мене не було досвіду, це був перший в житті раз, коли мені розказали правила, як грати, і тут бац, джокер. Так, це дійсно ваша роль. Ну, про гру, про карти, про покер ми почули, але ж вистава називається «Стрип-покер», то в чому буде стрип? А що таке стрип, саме слово? Розшифруйте. Ну, саме слово, мені здається, коли стрип, скорочено навіть кажуть, стриптиз, це обнаження. Да? Обнаження може бути душі, може так, бути оголення. А може бути, в принципі, це знімання з себе будь-яких предметів. І мені здається, якщо навіть зняв
Це вже... Елемент стрипу. Елемент стрипу. Так. Тобто буде елемент оголення, безумовно, духовного і... Всі... Інтрига, далі інтрига. Так. Приходьте на виставу. Обов'язково, дякую. Ми також маємо ексклюзивне відеозвернення від автора Жан-П'єра Мартінеса, яке буде демонструватись у залі глядачам. На початку прем'єрних показів, будь ласка, просимо на екран подивитись, поглянути. Привіт трупі «Стріп-покер», привіт усій команді «Драмі.ком», привіт глядачам у Дніпрі і привіт усім українцям. Я, Жан-П'єр Мартінес, автор п'єси «Стріп-покер», і звертаюся до вас з міста Авіньйон, що на півдні Франції. Можливо, ви знаєте Авіньйон із відомої пісні, але Авіньйон також славиться своїм театральним фестивалем, який відбувається щороку в липні. З великим хвилюванням я надсилаю вам це послання з країни, що живе в мирі, до країни, що перебуває у стані війни і бореться не лише за свою свободу, але й за свободу всієї Європи. Ми тут уважно стежимо за тим, що відбувається в Україні щодня. І ми часто думаємо про вас. Грати в театрі у Франції і ходити на вистави сьогодні дуже просто. Я знаю, що в Україні це щоденна боротьба. Я захоплююсь вашою рішучістю та мужністю, як артистів, так і глядачів. Вистава, яку ви зараз побачите, «Стріп-покер», є чистою комедією. І я був би дуже радий, якби на трохи більше, ніж годину, вона дозволила вам забути про ті труднощі, з якими ви стикаєтесь щомиті. «Стріп-покер» – це п'єса з дещо чорним гумором, про правду і про спільне життя, як у парі, так і в суспільстві. Іноді правда може бути небезпечною для сприйняття. Але брехня – це бомба сповільненої дії. Урешті-решт, у нас немає вибору, окрім як ризикнути зустрітись із правдою і реальністю. Ворогом може бути сусід, якого ми наївно запрошуємо до себе додому, щоб познайомитися, перед яким необачно оголюємося, і який потім обертається проти нас, скориставшись нашою довірою і гостинністю. Але стосунки в парі також можуть стати проблемними, коли один із партнерів був невірним і через боягузтво вирішив не говорити всієї правди, щоб зберегти мир у відносинах. Абсолютно правда, зіткнення з реальністю завжди вибухонебезпечна, але це необхідний крок для відновлення. Це принцип психоаналізу, але це також закон, який керує світом і його конфліктами. Це дещо приховане послання п'єси. Але, звісно, ви також можете насолоджуватись цією комедією як чистим розважальним шоу. І я щиро сподіваюся, що вона вас розважить. Бажаю вам чудової прем'єри та багатьох вдалих вистав. Хай живе театр, хай живе свобода і хай живе Україна! Слава Україні! Героям слава! Так, дійсно, дуже душевні слова від автора і так, ну, надихають, я б сказала, так, на роботу. І дуже приємно. Підтримує. Пане Антоне, це перша ваша співпраця з цим так, автором? Так, з цим автором. Ви знаєте, автор доволі відомий в усьому світі. Його п'єси йдуть в 80 країнах. В 80 країнах, і у Франції в нього свій театр, він автор, режисер. І нам було дуже приємно, що він не просто навіть погодився, це вже дав дозвіл безоплатно, без фінансово. Але він прямо включився емоційно, тому що не кожен француз так проникається так нашою трагедією. Да. Так. Та анонсуйте, запрошуйте, коли ж де ми побачимо «Стріп-покер»? Де... Я б радив глядачам поспішати і бронювати наперед, тому що вистава йде в малій залі. Мала зала – це 50, трохи більше 50 місць, 56, здається. Це дуже мало, тому у нас прем'єра 20-21 на цьому тижні, але там вже нема квитків. Так. 27 вересня трішечки можна ще встигнути. 10 жовтня і 30 жовтня. 10 жовтня, 30 жовтня. Чекаємо, поспішайте. Дякую.
Нагадую, ми сьогодні говорили про новий погляд на сучасну французьку драматургію. У театрі «Драмікон» представлять «Стрип-покер» за п'єсою Жан-П'єра Мартінеса. В гостях нашої студії були режисер вистави «Стрип-покер», головний режисер театру «Драмікон» Антон Меженін, акторка театру «Драмікон», виконавиця ролі Селін Вікторія Рудавська та акторка театру «Драмікон», виконавиця ролі Марії Валерія Лагода. Дякую, що завітали. Дякуємо вам. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!